В нашій студії сьогодні завітали експерти, психофізіолог Любов Чигиринська та хірург Костянтин Дорошенко. Вітаємо вас. Всім добрий день. Доброе утро. Сьогодні ми поспілкуємось про те, яке ж життя варто обирати нам, дівчатам, але ви, Любов, як дівчина, ви не розумієте, що взуття на підборах – це, мабуть, кохання з першого погляду у кожної дівчинки, але не завжди це кохання щасливе і взаємне. Інколи воно завдає болю, інколи воно завдає втоми. Тож чому ми, дівчата, обираємо таке незручне для нас взуття, але красиве? Високі підбори – це фетиш, який пропагандується активно світом високої моди і сучасної фешн-індустрії. Чому ми носимо взуття на високих підборах? Підбори роблять наші ноги візуально більш довгими, а отже весь силует більш стрункий, підтягнутим, сексуальним. Жінка, яка йде на високих підборах, вона що вважає? Що її хода надзвичайно спокуслива, постава рівна. Крім цього, згадайте хоча б казку про попелюшку. Її кришталева туфелька, вона була такою маленькою і такою тендітною, що це робило її в очах принца єдиною і неперевершеною. Тому взуття на високих підборах, воно робить розмір нашої ноги більш візуально меншим. А це означає, що люди, вони сприймають нас більш тендітними. Крім цього, хотілося б ще сказати, що середньостатистичний зріст жінки, він нижчий, ніж зріст чоловіка. А взуття на високих підборах дозволяє нам бути на рівні погляду з чоловіком, так сказати, зазирнути йому у вічі. Ми тепер знаємо, чому ми, дівчата, обираємо. Дійсно, ми хочемо виглядати гарно, спокусливо, хочеться бути на рівні зі своїм супутником. Але не варто забувати про негативні наслідки того, як впливає взуття на підборах на наші ніжки. Сьогодні, Костянтин, ви нам розкажете про цей негативний вплив, але перед цим я пропоную переглянути сюжет про дівчину, для якої взуття на підборах не завдає їй ніякої втоми. За її словами, вона відчуває себе комфортно і воно не впливає на її ніжки. Про цю героїню я пропоную подивитися у наступному сюжеті. Взуття на підборах. Воно робить жінку привабливішою, її поставу стрункішою, а ходу витонченою. Саме тому таке взуття є улюбленим у героїні нашого сюжету Тетяни. Обув на каблучках для мене – це проявлення моєго внутрішнього я в зовнішньому образі. Це мій стиль, мій образ життя, моє проявлення в одежі, в стилі. За словами Тетяни, перші черевички на підборах у неї з'явились після школи. І з тих часів вона своїм улюбленцям не зраджує. Моя фішка – це любов до підйому. Любов до цього ізгибу, до цього углу, ізяществу цієї лінії. От іменно із-за підйому я люблю шпильку. Як не дивно, але дівчині у такому взутті дуже зручно. Вона навіть не відчуває від підборів втоми. Наверное, мой подъем ноги, моя форма стопы создана для шпильки. Ну и еще есть такой небольшой секретик. Это у меня очень эластичная стопа. Я танцевала, я растягивала стопу, я занимаюсь спортом. И благодаря ее эластичности я замечательно себя чувствую на шпильке, на каблуке любой высоты. Мой любимый сантиметр – это 10, 11, 9 шпилька вот таких размеров. Але не усім пощастило так, як Тетянці. Для мене з коліжанками взуття на підборах все ще лишається іспитом на стійкість. Тож, яких змін зазнала наша стопа від взуття на підборах, дізнаємось від експертів у студії. А допоможуть нам у цьому заздалегідь підготовлені відбитки наших ніжок. Так, друзі, відбиточки ми вже підготували, ось вони в нас є, але також ми знаємо, що допомагають також лікарям, можна сказати, дивитися стопу та її стан за допомогою вже ношеного взуття. Про те, які у нього зміни є у взутті, такі ж самі зміни є і у нашій стопі, вона показує. Тож, розкажіть нам, будь ласка, це передаємо вам, яких змін негативних зазнають ніжки, якщо постійне перебування на підборах є вже класикою, є вже звичкою для дівчини? Ну, во-первых, ми часто слышим выражение о том, что одела каблуки богиня, а сняла счастливый человек.
Поэтому люди, мы, глядя на вашу обувь, в принципе, можем определить, какие последствия ждут с вашими ногами и позвоночником. Обувь на высоком каблуке, она принимает неестественное положение, поэтому и меняется опора. То есть, в первую очередь, это на передний отдел стопы меняется, нету рессорной, то есть, амортизирующей функции. І кожен шаг, в принципі, розрушительно діє на позвоночник. А ось так, як казала героїня нашого сюжету, що її стопа майже створена для високого підйому, для шпилячки. Вона не відчуває втоми, чи дійсно це не впливає на її стопу? Чи, можливо, просто вона не відчуває цього болю? Ну, в будь-якому випадку, кожні дополнительні 2 см к шпильке, вони збільшують нагрузку на організм на 25%. Получається, що жінка вдавлює стопу в вузький носок, міняється не тільки конфігурація стопи, але і опора, і практично весь опорно-двигательний апарат підстраюється. І під другим углом вже розворачується в першу чергу коленний сустав, затем тазобедрений, таз і позвоночник. По нашим відбиточкам, що ви нам можете сказати? Чи зазнала наша стопа якихось вже кардинальних змін, чи можна ще трошки побігати на шпильках? Ну, в любом случае, это как бы называется плантография, поэтому здесь это нужно и в домашних условиях, как вы сделали, определить, есть ли, к примеру, плоскостопие. То есть здесь обычно линейкой проводится линия и определяется свод стопы, ширина. Если он больше 1/3, тогда можно сказать, что есть проблемы и стоит обратиться к врачу для консультации. По данным стопам здесь... Я можу сказати, в принципі, що все в порядку. Дівчата, можемо ще трошки. Ну, ми, звісно, не зловживаємо підборами, але інколи, бо ви мене як дівчина розумієте, інколи просто треба. А ось щодо саме високих шпильчок. Ось ми з дівчатами зібрали наше взуття, яке є улюбленим, те, що ми вдягаємо на ефіри, на якісь урочисті події. Тут є різні підбори, як шпильки, як дуже високі підбори, є більш стійкі, квадратні, є з меншими. Ну, все війська полюбляє трохи менші підбори. Тож, що ви можете сказати по нашому взуттю, як ось ці підбори впливають на стопу жінки? Ну, в будь-якому випадку, тут каблуки дуже високі. Так, наприклад, як тут же Крістіан Лабутен вивів свою шпильку знаменитую в 11 см. Ну, це, як би, для мене це дуже багато. В будь-якому випадку, ношення такої обуви вызывает у женщины болевые ощущения уже через 10 минут, у некоторых через час. То есть нога на высоком каблуке, она принимает неустойчивое положение, и в первую очередь это чревато в первую очередь вывихами, растяжениями, разрывами связок, деформацией костей, то есть даже переломами. А ось за допомогою свого взуття можна якось подивитися, наприклад, за цією туфелькою, які є зміни у стопі, на що вони впливають? Наприклад, ось у нас тут невеличкі заломи, я бачу, є. Трошки туфелька похилилась. Чи це якось показує на стан наших ніжок? Ну, це показує те, що якщо є якесь зміщення в внутрішню сторону, тобто стоптана обувь, є якісь трення, то это пока говорит о том, что есть плоскостопие уже. Здесь задники, они очень жесткие, поэтому это может приводить к раздражению, к бруситам, то есть воспалительным процессам. А ось хочется також дізнатися, якщо, ну, ви сказали, що якщо довго носити ось такі високі шпильки, то будуть больові якісь відчуття, але так як дівчата кажуть деякі, ось я можу весь день проходити на шпильках і не відчуваю втоми. Мені, наприклад, для мене це дійсно іспит на стійкість. Для мене навіть півгодинки на високих підборах – це вже тяжко. І між собою дівчатами спілкуючись, дійшли висновку, що комусь підбори підходять, комусь ні. Дехто для них не створений. Чи справді це так, чи, можливо, це якісь просто особисті причини? Ну, не будем говорить о том, что очень много таких проблем, как натоптыши, мозоли, вросшие ногти, это все сопутствует ношению и способствует этим проблемам. Я думаю, что нету такого, что кто-то носит обувь долго, а кто-то мало.
носить обувь желательно, если уже угу. пришлось такое, то хотя бы не больше 4 часов в день. Угу. Вот, поэтому еще такие проблемы, как шишки или косточки на ногах, то есть в первом пальце, угу. чаще всего возникают у женщин. К примеру, на 100 человек всего лишь 5 мужчин могут страдать этой патологией. Да, возможно, еще другие проблемы со здоровьем. То есть, когда смещается центр тяжести, увеличивается нагрузка на позвоночник. Происходит застой крови в органах малого таза, и это многие считают, что может приводить даже к бесплодию и фригидности. Боже. Поэтому обувь, которая выше 5 сантиметров, каблук, она как бы занесена в черный список. Мені вже стало страшно, але для тих, можна сказати, ризикових дівчат, які все ж таки не хочуть відмовлятися від високих підборів, чи можна якось полегшити цей стан, чи можна якось після того, як зняв підбори і став щасливою жінкою, якось полегшити біль, втому у ногах? Ну, в первую очередь, придя домой, можно лечь на спину, закинуть ноги на стену или на подушки, куда угодно, буквально на 5 минут. Это вызовет отток крови из ног, снимет отек и снимет боль. Затем можно сделать массаж легкий, буквально поглаживание от пальцев в сторону голеностопного сустава. Затем можно сделать ванночку любую с морской солью, с эфирным маслом. И буквально пару трехминутных разминок в течение дня, в принципе, помогут предотвратить проблеми з суставами. Я тепер знаю, чим сьогодні будуть займатися всі жінки у Миколаєві після того, як прийдуть додому. Не домашнім якимось ходитися, не миттям посуду, а робити собі ванночки для ніжок і ніжки на подушечку. Та взяти стільки часу, на це не зрозуміло. Я думаю, що для себе коханих варто знайти час. Але ось зараз ми нашим телеглядачам анонсували, що сьогодні день жіночої емансипації. Це день, коли жінки показують, що вони успішні тільки тому, що ось вони такі є, їм не потрібно щось доводити, якось свій зовнішній вигляд робити іншим. І ось від підборів жінки зараз намагаються відійти. Вони все більше переходять до пласкової підошви, до невеличкого підбору. Чи може жінка без підборів себе відчувати спокусливо, гарно, неперевершено і бути гарною жінкою і щасливою одночасно? Впевненість в собі, перш за все, це безпосередньо віра в себе. Якщо ми будемо слідувати якимось таким нав'язливим стереотипам, подивіться, то я думаю, що ми ніколи не зможемо заглянути всередину себе і зрозуміти, які ми є насправді. Тому, безумовно, за собою слідкувати потрібно і за своїм фізичним станом також. Проте не слід забувати про душевний стан. Що це означає? Ви всі повинні вивчити свої позитивні сторони і зосередити на них увагу. Ви всі повинні вивчити свої негативні сторони, проте адекватно і в міру критично вони можуть стати вашими шляхами для самовдосконалення. І пам'ятайте, будь ласка, що добра, щира посмішка, як у нашої ведучої, так? Це ключ до відкриття нових вершин і горизонтів. Потрібно спокійно ставитися до змін і бути до них готовими. І пам'ятайте, що кожного дня, виходячи з дому, вас чекає якесь маленьке диво, а можливо і велике. Дякую вам, друзі, за те, що сьогодні допомогли нашим дівчатам розібратися у тому, якого впливу, негативного впливу їхнім ніжкам надають високі підбори. Я думаю, що тепер вибір залишається за нашими телеглядачками, але за допомогою ваших порад. Життя. Ось на вашому прикладі, бо ми розуміємо, що жінка може відчувати себе щасливою, може відчувати себе красивою, навіть на взутті з невеличким підборчиком. І я хочу сказати, що ви виглядаєте неперевершено. У ваших очах дійсно є радість, є щастя. І ми дякуємо вам за такий приклад для наших телеглядачів. Я нагадую, що сьогодні до студії «Нового дня» завітали лікарі-психофізіолог Любов Чигринська та хірург Костянтин Дорошенко. Дякую вам, друзі!